Під час обстрілу Авдіївки поранено одного українського військового. Російські найманці гатили з гранатометів та кулеметів. Загалом за добу 17 обстрілів. На Маріупольському напрямку українські бійці виявили ворожу розвідгрупу, відкрили вогонь у відповідь і диверсанти відступили. В штабі АТО кажуть, останніми днями ворог помітно активізував розвідувальну діяльність вздовж лінії розмежування. Найбільш гаряче було в районі Красногорівки, що на Маріупольському напрямку. Бойовики били по наших укріпленнях з мінометів калібру 120 та 82 мм, великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї злочинці обстріляли українські опорні пункти неподалік Новозванівки, Донця, Катеринівки.